пані Потрапити. Тому наставити це питання, чи насправді будеш ти ближче засмушитися до того, як ці садочки будуть на тому стані. Тобто у нас є такі нагальні потреби, як паркан, які в аварійному стані, і є небезпека для дітей в зв'язку з тим, що в сусідство знаходиться досить агресивний собака, і вже 2 роки поряд не можуть вирішити це проблему. І в нас пішла така думка, що все-таки дивлячи навіть на зборах, то сказали, що якби не маючи засоби, то нам треба ці кошти використати на те, щоб встановити цей паркан, щоб обезпечити території для дітей. Тому виходить так, що ми можемо наступного року просто не отримати ці кошти. Бюджетні кошти, це не є кошти просто, що нас відрайтом садочку хочу і використали на паркан, поставили. Є кони, є відповідно контроль, це фінуправління, це всі стільки паперів, скільки тут у цьому будинку. Я ще ніде не бачив. Це не просто, що тут себе вдома чи там на фірму і собі дав команду. Тому тут немає. Виділяються кошти по коду, то мусять використати на той код. Тобто є цей код, маючи засоби, є 6 тисяч гривень, вони не можуть 6 тисяч гривень, хіба що бюджетна комісія, сесія міської ради потім погодить їм перекидку 6 тисяч гривень на... Але зрозуміти, що все рівно це краще з точки зору управління, тому що це в дитячому садочку є батьківський комітет, чи це робить управління. І це легше вирішити мобільні такі питання на місці.